Так звані незаконні канікули школярів АНД району закінчилися. Фірма «Ліра», яка днями виграла тендер на постачання харчування, мала всього 3 дні, аби встигнути завести необхідне обладнання і продукти. Наші журналісти вирішили перевірити, чи впоралися співробітники компанії з цим завданням та чи змінилося меню учнів. Про це далі Анастасія Фесюра. Перший у черзі на перевірку 131-й ліцей. Якраз перерва. Рушаємо до їдальні, шукаємо незалежних експертів, школярів з апетитом. Кормять по-прежнему дуже вкусно, так же, як і було. У нас дуже багато всього, тобто дуже обширний, не знаю, вибір. Діти можуть вибирати на свій вкус, як сладке, так і солене, як повну порцію, так і просто чай з булочкою. Я думаю, буде так же вкусно, як і раніше. Наступний крок – перевірка документів. Просимо меню, дивимось, чи затверджене. Нібито все у порядку. Деякі керівники шкіл відзначили збільшення виходу овочів і хліба. Це підтвердили і представники постачальника. На столах навіть фрукти у меню не передбачені. Однак від запропонованих порцій у захваті не всі. Овочі я взагалі не люблю. Я їх навіть вдома не їм. Мені іноді не дуже подобається те, що дають. Старші учні міркують, що головне не продукти, а професіоналізм кухарів. Тому головне, аби завідувача виробництвом залишалася та сама. Питання в школі змінилося дуже сильно з приходом нового завідувача. Я думаю, зараз точно так же все буде і з нашими людьми все так же і останеться. Керівники шкіл продемонстрували нам і всі санітарні книжки працівників. Тим часом питання щодо переходу кухарів від однієї фірми до іншої досі відкрите. Незважаючи на це, і директори, і кухарі понад усе переймаються не юридичними питаннями, а повними шлунками учнів. Сотрудники знаходяться на своєму робочому місці. Саме головне для них – покормити зараз дітей. А всі остальні вот эти трудові отношения, я думаю, не будуть урегулювані. І директор ліцею, і директор 8-ї школи, яка була наступною у нашій черзі на перевірку, задоволені новим обладнанням та, що найголовніше, посудом, який, на відміну від старого, цілий та гарний. До того ж, зітхають з полегшенням, ніяких проблем немає, батьки можуть не турбуватися. Ми відкрили сьогодні в звичайному режимі. Всі дітки кушають, згідно тому графіку, який у нас був з 1 сентября. Ніяких збоїв у нас немає. У шкільній їдальні натрапляємо на начальника управління освіти АНД району Людмилу Темченко. Зауважимо, про зустріч не домовлялися, співпало. Зараз я об'їхала вже 70% школ. В кожній школі є меню, підписане руководителем обласної санстанції. Завезені продукти питання, піща приготовлена, діти накормлені, сертифікати і всі документи в порядку. Ще одна несподівана зустріч із керуючою фірми переможця тендера. Представники «Ліри» теж перевіряють кожен заклад освіти, який годують. Напередодні, кажуть, працювали до 2-ї ночі. Намагалися встигнути завести увесь необхідний інвентар. Це було дуже складно і тяжело. Ну, я сподіваюся, що ми справились. Много претензій, звісно, конкуруючих фірм, але, ви знаєте, доброжелателів багато, але ми стараємося, ми побідемо. Я в цьому впевнена. Четверо їдальні – рибний день, але риби у порціях і сліду нема. Представники нових постачальників виправдовуються – це навчальний день перший після канікул. Тож мають наказ годувати за зразком понеділка. Далі запевняє, все як належить за документами. От сьогодні діти питаються по понедільнику. Ось сьогодні салат зі свіжої капусти, сосисочка, сливочне масло, сир, чайок. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.